Мир вам, дорогі брати та сестри, друзі! Я, Димов Олександр, несу служіння голови Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів. У ці святкові дні, коли ми дякуємо Богу за чудове воскресіння Христа, ми також дякуємо Господу за Його чудесний задум щодо сім'ї. Бог створив сім'ю як союз чоловіка та жінки для їх щастя та продовження роду людського. Тож маю честь запросити вас на святкову ходу щасливих сімей, яка пройде в Одесі 18 травня о 16 годині від Грецької площі до пам'ятника Дюку де Рішельє. Нехай Бог благословить вас. Чекаємо.